починається виготовлення мініатюрного протитанкового їжака. Профільну квадратну трубу вправні руки майстра спочатку перетворюють на заготовки потрібного розміру. Ми використовуємо трубу 30 мм, розпускаємо її вздовж і потім вже ріжемо на ті кусочки, які нам потрібні. Другий етап – процес зварювання та зачищення. Після цього їжачки відправляють на фарбування. Ми беремо краску, мальва, розмальовуємо їжаків, бо краска акрилова погано сидить на металі. А мальва, вона дуже гарно і красиво сидить. На півготові сувеніри фарбують у чорний колір. Він символізує жахливі події, що нині відбуваються в Україні. Цей їжак асоціюється мене з війною, яка жорстока та дуже несправедлива. Чорне залізяча в руках творчих дітей, які використовують яскраву техніку петриківського розпису, поступово перетворюється на оригінальну річ. Одна дитина малювала льон, інша дитина малювала листочки, і у нас в результаті вийшов гарний намальований петриківський їжак, який є у нас символом перемоги, бо саме він зупинить оцю танки, оцю війну і нечисть, яка йде на нашу землю. Ідея створення таких фігур у Дніпрі виникла цьогоріч на святкуванні Дня міста. Тоді дніпряни гуртом розмалювали 9 справжніх протитанкових їжаків, що символізували 9 років загарбницької війни Росії проти України. Серед мешканців міста, серед гостей викликали такі схвальні коментарі. Зробіть маленький, ми би придбали. Ну і так як ми великі їжаки безпосередньо продаємо і вилучені кошти на допомогу ЗСУ, відправляємо, то зрозуміло, що якщо є попит, то ми виготовляємо і маленькі їжаки. Вартість одного сувеніру – 1000 гривень. Отримані від продажу кошти одразу спрямовують на підтримку бійців, що боронять Україну. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Артем Мороз, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».